Учасники акції зібралися біля облдержадміністрації о 12-й годині. Тут є представники обласної спілки письменників, Нацкорпусу, громадської організації «Студентська свобода», а також вчителі і директори тернопільських шкіл. Насправді прийшов на сьогоднішню акцію, тому що дійсно ця ситуація з відміною ЗНО з української літератури. Сам я здавав ще ЗНО з літератури. Дуже мене особисто обурило, так само, як і моїх друзів з національного корпусу. Ну, вважаю, це є неприпустимо, як можна в Україні відміняти ЗНО з літератури. Ну, це ж просто смішно, це наша спадщина. Мова формувалася на основі літератури, відповідно і література на основі мови. Зараз дуже часто можна зустріти людей, дітей в школі, які говорять, спілкуються між собою українською мовою, але вона є далекою не тою літературною, чистою мовою, яка записана в нашій українській літературі, яку сповідували Іван Котляревський, інші світочі української літератури, і тому про це забувати не можна. Організатор акції Олександр Смика роздав учасникам плакати з іменами та фотографіями письменників Тернопільщини. Для чого саме тут, на День писемності, ми це зробили? Справа в тому, що є завжди в кожному плакаті біла сторона. Так оця біла сторона – це сторона ігнорування української літератури з сучасними керівниками і, зокрема, міністром освіти. Не можна прибирати українську літературу з загального ЗНО. Голова Всеукраїнської громадської організації «Студентська свобода» Ігор Костюк розповів, чому учасники акції вимагали відставки тимчасового виконувача обов'язків міністра освіти Сергія Шкарлета і призначення нового міністра освіти. Шкарлет – це помічник табачника міністра освіти при Януковичу. Це людина, яка зараз систематично старається забрати все українське з освіти. Учасники акції написали також звернення до Міністерства освіти і науки з вимогою відставки міністра освіти і науки Шкарлета та повернення української літератури до переліку обов'язкових предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Його планують передати начальниці обласного управління освіти Ользі Хомі на наступній сесії облради, каже представник Нацкорпусу Роман Нечведюк. Відповідальний за ЗНО в області Юрій Шанюк розповів, чому тестування з української мови та літератури розділили. Враховуючи побажання великої кількості закладів освіти, технічного спрямування, математичного спрямування, де діти більш схильні і обізнані з предметами саме природничого математичного циклу, і їм складніше, можливо, оці гуманітарні давалися предмети, то було в цьому році визначено Міністерством освіти і науки України ряд напрямів підготовки спеціальностей, де достатньо для вступу на цю спеціальність лише українська мова. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.